Найнагальніше завдання, що зараз постає перед нашою державою, це захистити решту енергосистеми, ну і не дати Росії знищити відновлені об'єкти. Крім того, так само ми розуміємо, що, власне, це має стати головним пріоритетом для всіх партнерів України. А для цього, як і для, власне, врегулювання ситуації на фронті, нам потрібно більше систем протиповітряної оборони, а також можливість вражати російські аеродроми. Ну і крок назустріч до цього вже зробили у Франції і Великобританії. Як відомо, ці дві країни надають нашій державі крилаті ракети Storm Shadow, так їх називають у Британії, а у Франції – Scalp. І як пише британське видання BBC, зокрема, Франція і Британія прямо не обмежили використання цих ракет, радіус дії яких може досягати 250 кілометрів. Раніше президент Франції Еммануель Макрон сказав журналістам наступне, я зацитую: «Ми повинні дозволити Україні нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, і, по суті, військові об'єкти, з яких атакують Україну». Офіцер військової авіації, який побажав залишитися анонімним, у розмові з журналістами BBC розповів, що така риторика розглядається як дозвіл використовувати ці ракети. Тож, за його словами, тепер Україна може завдавати ударів по аеродромах Курської та Білгородської областей, які межують з Україною. При цьому такі операції, ймовірно, будуть обмежені, зокрема через те, що українським Су-24, оснащеним цими ракетами, необхідно буде наблизитися до російського кордону для запуску, а це зробить літаки вразливими для російських систем ППО. Ну і журналісти також зазначають, що F-16 для таких завдань підійшли б найкраще, однак наразі не зрозуміло, чи дозволять наші партнери використовувати ці винищувачі для ураження цілей над територією Росії. З нами зараз на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас, доброго вечора. Вітаю. Отже, нас чекають важкі місяці, як з точки зору збереження нашої енергосистеми, про що говорили раніше, так і, власне, подій на фронті. Суттєво покращити ситуацію і в одному, і в іншому питанні могло б дійсно знищення російських аеродромів та літаків, які запускають як каби по прифронтових регіонах, так і ракети по наших об'єктах енергетики. То як нам, власне, дотягнутися до таких цілей на території Росії? Ну, справа в тому, що якщо ми говоримо про тактичну авіацію, в більшості випадків вона знаходиться саме в зоні досяжності наших засобів ураження. Це може бути ближня тилова зона, та ж сама Білгородська область, Ростовська область і так далі. Якби ми отримали дозвіл на нанесення ударів, наприклад, комплексами з дальністю до 300 кілометрів, то ми б значно збільшили дійсно зону ураження таких об'єктів з тактичною армійською авіацією. Але є невеличкий нюанс. Якщо ми говоримо про використання ракет Х-101-555, то це стратегічна авіація. До них значно більша відстань в деяких випадках. Ну, наприклад, це той самий Енгельс, як варіант, де базуються Ту-95, це інші аеродроми, тобто це 800 кілометрів, 1000, 1500, 2000. І ті ракети, які надають нам наші партнери, вони не мають можливості знищувати російську стратегічну авіацію на таких відстанях. Тому це, на жаль, але проблематика вже наших спецоперацій, які ми проводимо з використанням наших дронів, які, як ми вже знаємо, літають на достатньо такі суттєві відстані.